Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я спечу дуже смачний пляцок з надзвичайно лагідним творожним кремом. Список всіх інгредієнтів ви зможете знайти в описі під відео. 7 яєць кімнатної температури змішаємо з 2 дрібками солі. Додамо 8 столових ложок цукру. Дві столові ложки олії. Десять столових ложок борошна. Чотири столові ложки какао. Та 7 грамів порошку до печива. Випікаємо у великій формі 8 хвилин на 180 градусів. На крем зіб'ємо 125 грамів масла кімнатної температури з 8 столовими ложками цукру. Потім по частинах додамо 500 грамів м'якого творогу. Та 200 мл вершків більше 30% жирності. Далі в 5 столових ложках води намочимо 10 грамів желатину та залишимо на 5 хвилин. Потім суміш трохи нагріємо, щоб желатин розтопився. Додамо декілька ложок крему та перемішаємо. Далі вильємо суміш до крему та залишимо на 1 годину в холодильнику. Корж розріжемо на 2 частини, намастимо кремом та залишимо на 1 добу в холодильнику. За цей час корж пом'якшає, а крем ідеально застигне. Пляцок виходить дійсно дуже смачний. Щиро рекомендую цей рецепт. От і все. Підписуйтесь на канал Газдиня. Смачного та слава Україні!